На ножах на 1+1 стартує нове шоу. Харизматичний шеф із пекельної кухні Арам Нацаканов робитиме тепер не найкращих кухарів, а успішні ресторани. За кілька днів він обіцяє перекроїти провальний бізнес в успішний. Кастинги тривають. Взяти участь в проєкті можуть кафе, ресторани та паби з усієї країни. А ми, глядачі, побачимо це все на власні очі в шоу «На ножах». На ножах. Це дерьмо. Ви хочете отравити своїх людей, да? Або пройти по лезу бритви, щоб врятувати бізнес. Рецепти від ресторатора Арама Нацаканова. Від страв до управлінських рішень. Я дам всім направлення. Зйомки почалися. Це ресторан у центрі Києва. Інтер'єр, жива музика, чемні офіціанти. Але власники невдоволені. Що тільки не робили, клієнтів катма. Якщо ні одне дія не приносить результату, гость, навіть якщо і приходить, але не залишається, ми його не утримуємо, значить проблема внутрішня, яку ми не бачимо. Її потрібно вирішити человеком извне. Хозяева пришли, пойдем разбираться с ними. Кризовий менеджмент від Арама Нацаканова та його команди. Спочатку вони споглядають. Через час у нас 20 чоловік, хоча б швидко пообідати. На кожному співробітнику мікрофон. Камери працюють 24 години, фіксують досягнення і помилки. Ніхто не спросив, що є на кухні, а колбасок на кухні немає. Ресторатор Володимир Ярославський критикує адміністраторів. Замовлення на кухню не передали. Гостям доведеться чекати. Уже можна робити заготовки. Тобто там обжарювати, нарізати, підготовлювати соус. Проблемний ресторан зробити успішним – таке завдання ставлять собі автори проєкту. Усього знімуть 12 епізодів у різних областях України. Це буде жорстко, каже шеф, але ефективно. Якби працювати в таких умовах, треба за 4 дні переділити з неуспішного, якогось убитого ресторану в успішний. Нету времени рассусоливать. Надо будет быстро засучить рукава и работать. Если кто-то откажется работать, конечно, получит под зад. Взяти участь у проекте может будь-який ресторан чи кафе. Кастинги тривають. Каждая программа – это путь, который Арам Нацаканов дает ресторанам для того, чтобы они смогли выжить. Якщо ви вклали гроші, найняли професіоналів, а бізнес чомусь не йде, не варто гаяти час. Заповнити анкету можна на сайті oneplusone.ua у розділі «Кастинги», написати або подзвонити. Ірина Павлинок, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.